Всім привіт! Сьогодні ми розповімо вам, тобто я, Мисович Олексій, розповім вам про основні поняття баз даних, що стосується теоретичного матеріалу з такого предмету, який вивчається в університеті і називається ОБД або основи баз даних. Отже, основні поняття. Це такі, як представлені тут. Отже, перше поняття – це предметна область. Предметна область – це частина реального світу, яка відображається у базі даних. Це, наприклад, якась піцерія, робота, супермаркет. Що саме мається на увазі під цими двома простими словами «предметна область»? Це мається на увазі сукупність, наприклад, у базі даних тих продуктів, харчування, які відносяться до певного супермаркету. Наприклад, тих видів піци, які може виготовити певна піцерія. Наприклад, прізвище, ім'я, по батькові, адреса, дата народження, місце проживання, телефони контактні і багато чого іншого працівників на певній фірмі чи якій-небудь іншій роботі. Друге поняття – це об'єкти. Об'єкти – це те, що реально існує і може бути розпізнане. Тобто існує спосіб відрізнити один об'єкт від іншого. Ну, з цим, я сподіваюся, все зрозумів. Клас – це група подібних об'єктів або, просто кажучи, однотипні об'єкти. Окремі об'єкти класу називають екземплярами класу. І дане. Дане – це деяка характеристика певного об'єкта, яка приймає для нього певне значення. А зараз ми поговоримо з вами про властивості даних. Отже, властивості даних. Ви бачите властивості на екрані. Дані, як ви вже зрозуміли, опрацьовуються у комп'ютері. Дані – це певні відображення реальної дійсності, спеціально вибрані для побудови певної інформаційної моделі. Будь-які дані має дві характеристики. Це дві обов'язкові характеристики – назва та значення. Значення відображає певну якість певної предметної області. А назва надає певного змісту цьому значенню. У сукупності назва і значення сприймаються однозначно, і дане набуває певного змісту. Тобто, звичайна назва, яка має разом з собою певне значення, і називається даним. А зараз ми поговоримо з вами про основну ідею якісного підходу до організації даних. Що стосується якісної організації даних? Основна ідея якісного підходу до організації даних полягає у централізованому управлінні даними. Тому були сформульовані такі вимоги до організації даних. Як? Інтеграція даних. Це означає, що всі дані повинні накопичуватися та зберігатися централізовано. І друге. Незалежність прикладних програм від даних. Реалізація цих вимог привела до створення такої схеми доступу до даних. Отже, схема доступу до даних і до баз даних ось така. Є певна база даних, вона позначена зеленим кольором. До неї має доступ лише система керування базами даних. А запити до системи керування базами даних надсилають прикладні програми. У даному випадку, на даному малюнку, ми бачимо три різні прикладні програми. Отже, йдемо далі. Для всіх задач даної інформаційної системи
IS, скорочено це називають, існує єдиний набір даних, тобто база даних, і єдина керуюча програма SKBD, тобто система керування базами даних. База даних – це сукупність даних, яка має своє ім'я і відображає стан об'єктів та зв'язки між ними у предметній області. Є кілька варіантів. Системи бази даних можуть сполучатися у відношеннях один до одного, один до багатьох і багато до багатьох. Про це ми поговоримо пізніше. А зараз. Система керування базами даних – це сукупність програмних засобів, призначених для створення підтримки та спільного використання бази багатьма користувачами. Тобто є кілька програм, кілька користувачів, але система керування базами даних одна, так само, як і сама база даних. Отже, бази даних і системи керування базами даних входять до складу банку даних. Банк даних, у свою чергу, це система програмних, мовних, оперативних, організаційних, кадрових і технічних засобів для централізованого накопичення, оновлення і колективного використання даних. А зараз ми поговоримо про властивості баз даних. Цими властивостями є інтегрованість даних, модельність, тобто відображення частинки реального світу, створення моделі, незалежність даних від прикладних програм. Якою б мовою не були написані програми прикладні, від цього нічого в базі даних не змінюється. База даних існує статично, а програма може змінюватися динамічно. Але програма має відповідати певним вимогам для бази даних, для того, щоб було зрозуміло користувачу чи оператору набору, що саме він повинен робити. Також до властивостей баз даних належить структурованість даних і їхня цілісність. Бази даних бувають двох типів. Фактографічні, тобто описують об'єкти та зв'язки між ними, і документальні, які описують будь-які тексти. Отже, зараз ми говоримо з вами про властивості системи керування або системи управління базами даних. Які є властивості? Властивості СКБД – це те, що вони забезпечують користувачів мовою для опису та опрацювання даних. Також вони забезпечують підтримку логічних моделей даних. Крім того, відбувається забезпечення операцій створення та опрацювання даних на логічному рівні, таких як вибірка, вставка, оновлення, вилучення і одночасне виконання цих операцій на фізичному рівні. Крім того, до властивостей СКБД належить забезпечення захисту і цілісності даних. Дякую за увагу. Наступне відео – це буде мій перший подкаст про переваги та недоліки СКБД. Отже, переходьте за посиланням, яке з'являється у вас на екрані, і дивіться наступне відео. А також не забувайте підписуватися на канал. Якщо відео сподобалось, ставте лайк. Клікайте, переходіть.